Вже більше 50 років дошкільний навчальний заклад ясла-садок комбінованого типу номер 18 радо відкриває двері нашим малюкам. Заклад є міським опорним центром з питань гуманізації освітнього процесу за ідеями Василя Сухомлинського. Обласним експериментальним майданчиком з проблеми створення освітнього середовища для прояву художньо-естетичних обдарувань дітей. А з 10 вересня садочок став учасником дослідно-експериментальної роботи всеукраїнського рівня за темою «Оптимізація освітнього процесу за допомогою мнемотехніки як сучасної технології ефективного засвоєння нової інформації». З 2013 року наш садочок тісно співпрацює із Інститутом обдарованої дитини. Ми брали участь в апробації методики діагностики естетичної обдарованості Віри Улянівни Кузьменко. Ми вважаємо, що художня обдарованість дітей, розвиток творчих здібностей є найголовнішою умовою становлення особистості. А ефективним шляхом всебічного гармонійного розвитку є залучення дошкільників саме до художньо-естетичної діяльності, яка включає музичну, образотворчу, театральну, художньомовну діяльність. Ці види діяльності викликають емоції радості, захоплення, натхнення у дітей. Але яка б не була цікава ідея, врешті-решт все залежить від особистості педагога. Тому, насамперед, ми провели діагностику готовності наших педагогів до інноваційної діяльності. І приємно відзначити, що з 14 педагогів 8, це 58%, має високу психологічну і особистісну готовність до інноваційної діяльності. Характеризуються прагненням до нових знань, високою інтелектуальною гнучкістю, професійною мобільністю, вмінням ефективно організовувати роботу в сучасних умовах. І наша методична робота спрямована саме на формування такого вихователя, який в різноманітних видах діяльності навчить дитину самостійно здобувати знання, що стануть базою для формування життєвої компетентності, образу власного «я». Педагога, який помічає, підтримує творчу активність дитини, дає їй можливість самостійно реалізувати ініціативу, підвищує рівень самооцінки особистості дитини. І, звичайно, всі наші прагнення, всі наші ідеї не могли б існувати без тісної підтримки взаємозв'язку із батьками. Саме в сім'ї закладаються основи світобачення дитини. Ми провели анкетування серед 27 батьків-вихованців старшої групи. І приємно відзначити, що більшість із них вважає необхідним розвиток творчих здібностей дітей в гуртковій роботі закладу. Відвідую з дітьми картинні галереї, музеї, театральні вистави, виставки. 20% відвідують студії та секції міста. Батьки в нас є активними учасниками всіх наших виставок, конкурсів, свят та розваг. І ще не секрет, що батьки є найголовнішими, найпершими спонсорами у всіх наших ідеях стосовно покращення життя наших дітей, створення такого естетичного середовища, в якому дітям буде приємно розвиватися. Сучасний дошкільний заклад, на наш погляд, має бути динамічним, позитивним простором, що ставить на меті розкриття творчого потенціалу кожної дитини. І з метою збагачення розвивально-освітнього простору ігрових майданчиків в нашому закладі щороку проводиться конкурс «Дитячий садок моєї мрії». Колектив дитячого садочка впевнений, що виявлення художньо-естетичних здібностей у ранньому віці спонукає дитину в подальшому експериментувати та обирати саме той творчий шлях, який найбільше всього підходить дитині.